Дочекався біля дому, а потім жорстоко побив. Подія сталася в під'їзді багатоповерхівки на вулиці Академіка Заболотного. 30-річний чоловік напав на 45-річну містянку, коли та поверталася додому. Підозрюваний завдав їй декілька ударів в область голови твердим тупим предметом. Жінку в калюжі крові виявили її родичка. Потерпілу ушпиталили в комі з тяжкою черепно-мозковою травмою та забоєм головного мозку. Внаслідок отриманих травм вона згодом померла. За кілька днів поліцейські викрили особу зловмисника та затримали його. Тепер фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України і клопочуть про обрання запобіжного заходу. За скоєне чоловіку загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Мотиви скоєного поліцейські встановлюватимуть в ході досудового розслідування.